Привіт, друзі! З вами Вікторія Царенко. І це відео не про велоподорож, а всього-навсього я виїхала на природу зі своєю родиною для того, щоб провести один дуже цікавий експеримент. Сьогодні будемо дізнаватися, чи можливо приготувати їжу без дров і без газового балону. Уже активно починаю готуватися до туру в Карпати, там походи, і хочу провести цей експеримент, тож дивіться далі. Отже, розпочинаємо експеримент. Ми виготовили із товстої проволоки ось таку спеціальну підставку, просто коло скручене, і до нього приєднані такі ніжки, які просто загнуті. Я думаю, що їх краще 4, бо на 3, ну, можна і 3 ніжки, це за бажання. Далі я вставляю ніжками вниз, якомога нижче, щоб не дуже збоку задував вітер. Ось. Зараз я можу приміряти, чи... Ні, трошки перекошено. Все. Тепер мені потрібна фольга. Я взяла із свого лотка домашнього. Є такі спеціальні лоточки, продаються в будь-якому, в принципі, магазині, в яких запікають їжу в духовці. Знизу буде дно, для того, щоб тепло не йшло вниз. Я оцим дном засуваю сюди і бокові стіночки засовую всередину, для того, щоб не задував вітер. І роблю таку собі чашечку, ємність. В принципі, моя чаша готова. Далі мені потрібне сухе пальне. Його можна придбати, ну, особисто я придбала у Епіцентрі, десь близько 13 гривень. І ще дуже добре, що сухе пальне дуже легке. Не потрібно нести важкий балон. Я беру приблизно 3 таблеточки, вони ось такі білі, підпалюються просто спірчками, спірниками. Так, наливаю воду, ми теж придбали таку каструльку спеціальну, ручки тут вкладаються, дуже зручно. І є кришка, теж ручка отак розкладається, а цю кришку можна використовувати як міні-сковорідку. Ось так воно накривається. Я наливаю воду. Майже повну. Я налию по ось цій порожній. Взагалі ця каструля йде на літр. Ну, нехай тут буде десь 800 мл, може 900. Ось. Майже повну. Цієї води достатньо для того, щоб зробити собі чай або запарити якусь кашу. І мені потрібно підпалити ці таблеточки. Зрозуміти, чи вони горять. Здається, загорілися. І я ставлю зверху каструльку. Горить. Накриваю. Кришка – це теж важливий елемент. Так вода буде швидше закипати. Горить. Тепер чекаємо. І я засічу час, за скільки ж воно закипить на секундомірі. Старт. Поки воно буде закипати, ми собі хочемо влаштувати міні-пікнік, а також ще хочемо перевірити одну кашку, яку теж ми придбали в спортивному туристичному магазині. Наскільки буде смачно і легше, напевно, нести все-таки в гори саме такі суху їжу, яка запарюється так водою-кип'ятком.
На секундомірі зараз 7,55. Я хочу заглянути, чи воно кипить, бо воно ще й досі горить. Вже закипає, закипає, закипає. Можливо, і закипить. Якщо ні, то на таку ємність, можливо, 4 потрібно таблеточки. Ну, зараз побачимо. Бо ще горить. 3 таблеточки горять. Живучі таблеточки. 8.33. Я здивована, що вони скільки горять. Вони взагалі предназначені для того, щоб просто розпалювати вогнище. А тут ось уже 10 хвилин. 9.55. Заглядаємо. Ще трішки. Для експерименту не вистачило ще однієї таблеточки. На майбутнє я буду знати. Але ці таблеточки ж можна використовувати, наприклад, 2 і підкидати просто якісь палички, дрова. Це просто заради експерименту я кидаю таблеточки. Якщо поруч взагалі нічого немає, як буває в Карпатах, коли заливні дощі, і дрова всі мокрі. Отже, в результаті експерименту з 3 таблеток не закипіла вода. І от по звуку нарешті я вже почала чути, що вода почала закипати. Такий специфічний звук закипання води. І такою водою вже можна залити кашу. От я придбала кашу суху. Локшина по-флотськи, наприклад. Можна і будь-яку кашу придбати, і такою водою вже можна заливати. Можна економити сухе пальне, брати будь-які палички, які поруч валяються, навіть ту саму траву, і підкидати для того, щоб економити ці таблеточки. І вуаля, вода закипіла. Не знаю, чи вам чути, спеціально мікрофончик піднесла до каструльки. Тож експеримент вдався. І навіть якщо в Карпатах будуть заливні дощі і взагалі не буде сухих дров, можна просто взяти ці таблеточки, вони дуже легкі і їх можна досить багато з собою взяти. Це набагато простіше, легше, тому що дрова можуть бути сирі і буде складно розпалити вогнище. І газовий балон все-таки має вагу, і його треба нести вгору, а потім цей газовий балон уже пустий, треба нести вниз, тому що сміття ж викидати не можна. Тому цей варіант дуже класний. Все, кипить, вода кипить. Вода закипіла. Так, пробуємо залити кашу, чи ці макарони. Це поглинач. Це він не потрібен. Все, тут уж нічого нема. Так, спосіб приготування. Додай укропу, їж прямо з пакета. Термін зберігання 2 роки. Скільки води? 400 мл. У нас приблизно половину мені треба вилити, бо тут десь 800 мл. Я наливаю. Ще трошки. Можливо, трошки більше налила, але нічого. Тепер пакет треба закрити. Тут є така герметична смужка. І почекати. Скільки тут почекати треба? Почекати.
10 хвилин. Перемішати і закрити замок. Гаряче, кип'яток. Для того, щоб розмішалися спеції, сіль. Так, як я кидала спочатку 3, потім по одній додавала таблеточці, разом у мене вийшло 5 таблеточок, закипіло приблизно хвилин за 20, не менше. Але якщо кинути відразу 5 таблеточок, я думаю, що це буде швидше, а ще буде швидше, якщо ви будете додавати гілочки різні, там травинки сухі, і тоді вода закипить, я думаю, що ще швидше, і ви зможете зекономити сухе пальне. І ще хочу сказати, що кашку придбала не на правах реклами, просто хочу проекспериментувати з такою їжею. На кінець хочу вам порадити переглянути двох моїх друзів, канали двох моїх друзів, які живуть на Західній Україні. Вони також знімають про подорожі, про цікаві українські місця. Переходьте до них, посилання я залишу в описі. І насолоджуйтеся нашими українськими красотами. Також хочу подякувати кожному із вас, хто зробив репост, хто поставив лайк, написав коментар. Це все дуже важливо і цінно для мене. Буду також вдячна, якщо будете і далі популяризувати українську мову і український контент. Пока! Його відпустити. Не минуло і хвилини, і він знайшов просто в землі, вирив їжака, поколов собі всю пасть, виймали просто з піднебіння голки їжака. Так що такий у нас звірюка. Ці звірюка, морда була вся в крові. Фу.